На загадковому острові Авалон, де артуріанські легенди переплітаються з кельтськими міфами, пробуджується давнє зло, відоме як зловорожжя. Менгіри, що колись захищали землі від темряви, починають згасати. І сама земля піддається розпаду. Жителі обирають найвідважніших героїв, щоб вирушити в небезпечну подорож до Камелоту на пошуки допомоги, а кожен крок цієї подорожі сповнений випробувань, загроз і загадок. Неймовірна історія! Ні, навіть не так. Цілісінька сага, сповнена запаморочливих пригод, що сповна занурюють вас у всесвіт Авалону, даючи змогу відчути кожен камінчик та кущик на шляху ваших випробувань, криється у коробочці «Спаплюжений Грааль» в локалізації видавництва Кілогеймс, на яку нарешті почалося передзамовлення. Цю, не побоюся цього слова, епічну настілечку зараз ви можете придбати з 20% знижкою та ще й у подарунок отримати додаткового героя Ніам. Але це триватиме лише до 30 листопада, а далі до кінця грудня знижка буде усього 10%, тож не боріться. До того ж, за бажанням ви додатково можете узяти собі як металеві монети, колекційні фігурки монстрів чи фігурку короля Артура, або усе разом з ще більшою знижкою. Сам огляд на гру буде незабаром, але повірте, в спаплюженому Граалі ви зможете сповна відчути себе лицарем та врятувати Авалон від нашестя темних сил. Тож не прогавте свій шанс. Усі посилання в описі і до нових зустрічей на каналі. Па-па!